Вітаю! В ефірі «Об'єктив новини» в студії Вікторія Торяник. І далі коротко про головне. Трагедія через ревнощі. А за що вбив? Юнака, якого підозрюють у вбивстві колишньої дівчини, взяли під варту на 2 місяці. Німецький досвід у поміч прикордонникам. Якщо тут глянути на цей паспорт, то він зовсім не світиться. У харківському аеропорту провели навчання. У Харкові визначають фіналістів конкурсу «Старт Фешн». 20-й вік був віком модельєрів. Ми 20-й вік провели в Савке. Свої колекції представили дизайнери-початківці. Вона його покинула, а він її зарізав. У Харкові учня 2-го курсу технікуму підозрюють у вбивстві колишньої дівчини через ревнощі. На тілі 14-річної школярки було близько 10 ножових поранень. Сьогодні у Ленінському райсуді юнакові обрали запобіжний захід у вигляді 2 місяців тримання під вартою. Більше розповість Юлія Бойко. 14-річна Ліда та 16-річний Іван зустрічалися 2,5 роки. Хлопець постійно публікував у соцмережах спільне з коханою фото. Однак на День Святого Валентина дівчина вирішила розірвати стосунки. За словами знайомих пари, юнак постійно писав та телефонував колишній дівчині, намагаючись її повернути. За версією слідства, молодий хлопець призначив коханій зустріч. Під час неї між ними стався конфлікт. Школяр наніс дівчині 10 ударів ножем та після втік. Люди, які тут живуть, вибігли на крик та викликали швидку. Але врятувати дівчину не змогли. Друзі, однокласники та рідні Ліди на місце її вбивства принесли квіти, іграшки, свічки та солодощі. Також вони залишили записки, в яких пишуть, як вони її люблять та будуть сумувати. За даними поліції, один із ударів прийшовся під серце, це і стало причиною смерті. Після скоєного хлопець зателефонував братові і сказав, що начудив. Забравши телефон Ліди, він викинув його, а свій відключив. За 2 години юнака знайшли у знайомого. Ні алкоголю, ні наркотиків у крові Івана не знайшли. Він показав місце скоєння злочину, показав деякі речові докази, які він встиг забрати у жертви, а також частично признав свою вину і розповів про події, які відбувалися. Батько Ліди розповідає, що його дочка добре вчилася, активно займалася спортом. Мала велику кількість нагород і медалей за змагання з гімнастики на всеукраїнських та європейських конкурсах. Івана родина знала добре. Він часто приходив до них у гості. Ось вони. Это вот где он живет, там двор. Это он, да? Да. Это он приходил вот с подружками, это у нас в комнате был. Ну. И он был, ну, как вам сказать, дерзковат маленько. Ну, для своих лет, то есть, вот он царь, ну, такой вот. Ну, вам даже это, ну, понимаете, есть работящие, есть понтовщики. Вот он был, как бы, да, он работал там где-то, подзарабатывал, но это его поведение, как бы, было... Ну. У школі номер 136, де навчалася Ліда, створили траурний куточок. Друзі загиблої розповідають, вона була повністю зосереджена на навчанні, оскільки дуже хотіла вступити до Харківського університету повітряних сил. Вона все время була зайнята, вона займалася спортом, вона постійно посещала зал. Времени гулять у неї було мало, тільки літом вона, ну, виходила як-то, як почалась учоба, вона завжди зайнята. Обрати запобіжний захід підозрюваному у вбивстві суд повинен був напередодні, але оголосив перерву. Сьогодні суддя продовжив слухання і ухвалив рішення проводити його в закритому режимі. Адвокат юнака каже, що його підзахисний закрився від усіх. Нічого не говорить, показання на сьогоднішній день не дає. І коли я приїхав в органи поліції, також показання не давав. Тому, яка в дальнішому його буде позиція, я не можу сказати. А наказання для себе яке справедливе? Ти посчитав вже після завершення суду? Наказання, як мінімум, те, що її немає тепер зі мною. Теж наказання. Ні, ні срок, нічого. І да. А за що вбив? Ти розозлився, що случилось? Непонятно. Не хочу говорити. Суд ухвалив рішення взяти хлопця під варту на 2 місяці без права внести заставу. У цей час на одному з міських кладовищ близькі та рідні проводили Ліду в останню путь. Юлія Бойко, Вадим Максименко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».
Поліція перевіряє заяву про випадок хуліганства в 6-й школі міста Куп'янськ. Інцидент стався всередині лютого. Як повідомила в соцмережі мати учня 6-го класу, її син заступився за товариша. Тоді кривдники переключилися на нього. Один декілька разів ударив по обличчю, а другий потрапив у хворе місце на голові м'ячем. Після цього хлопчик був шпиталізований. За заявою громадянки, поліція району внесла відомості в ЄРДР за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження». Правоохоронці встановлюють обставини. У резонансній справі про загибель 19-річного чемпіона України з мотоспорту, якого збила на своєму позашляховику підприємиця, досі не можуть завершити досудове розслідування. Адвокат обвинуваченої заявляє, що не ознайомився з матеріалами кримінального провадження. Родичі загиблого вважають це умисним затягуванням справи. У справі про загибель мотогонщика Андрія Бессонова, якого у липні минулого року збила на своєму позашляховику Олена Котова, не можуть визначитися зі строками розгляду матеріалів кримінального провадження, які представлені в 6 томах. Обвинувачена сторона з ними ще не ознайомилась. Батьки загиблого вважають це затягуванням справи. В перериві на суді в сентябрі він говорив, що буде затягувати. Котова та її захисник зволікають з ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, хоча, як зазначив слідчий, у захисника є всі матеріали кримінального провадження, тому що він зробив фотокопії цих матеріалів, але до теперішнього часу протокол про ознайомлення з матеріалами так і не підписан. Захисник Котової вкотре вимагає перенести засідання. Причина – підсудна подавала клопотання про включення в процес ще двох адвокатів для її захисту. На дзвінки та повідомлення за тими номерами, що надала Котова, ніхто не відповідав. Також захисник наполягає на тому, що слідчий не відкривав для них матеріали справи. Слідчий заявляє зворотне. Прошу відкласти судове засідання на іншу дату. Для чого? Для повідомлень, для виклику їх в судове засідання. На засідання Котова не з'явилася, посилаючись на те, що наразі проходить курс лікування. Довідок адвокат не надав. Родичі загиблого стверджують, що жінка продовжує ходити на роботу. У якості доказу журналістам показали відповідне відео. Аліка Піхтерева та Олексій Коломик, медіагрупа «Об'єктив». Попри встановлену урядом норму споживання газу для населення без лічильників 3,29 кубометра, облгази завищують показник, заявив Володимир Гройсман. Прем'єр-міністр назвав цю ситуацію беззаконням. Очільник уряду закликав голів міст та областей захистити людей, які отримують несправедливі платіжки. З цього приводу Гройсман звернувся до профільної нацкомісії антимонопольного комітету Держпродспоживслужби. Інформацію про завищення нарахувань за газ прем'єр доручив передавати до прокуратури та Нацполіції. Надають рахунки на розрахунок в 3 рази більше. Ви подивіться сьогодні, наскільки люди збентежені справедливо. І задайте питання собі, а чи достатньо ми зробили, як представники місцевої державної влади на місцях, щоб захистити тих людей? На Харківщині мають розробити план модернізації комунальних мереж у містах обласного значення. Це Харків, Чугуїв, Ізюм, Первомайський, Люботин, Лозова та Куп'янськ. Також ці роботи торкнуться об'єднаних територіальних громад. Таке доручення дала відповідальним структурам голова облдержадміністрації Юлія Світлична під час селекторної наради під головуванням прем'єр-міністра. Також губернаторка пропонує розробити план безкоштовного встановлення лічильників. Йдеться про людей, які не мають удома прикладів обліку газу та тепла. Світлична зазначила, що програми будуть направлені на ресурсозбереження. Ми виділяємо фінансування із екологічного фонду для того, щоб ремонтувати комунікації. Але це не тільки зобов'язання обласної державної адміністрації і не тільки фінансування із обласного бюджету. Я хочу на цьому наголосити, ви отримали фінансові ресурси. Звичайно, краще зробити те, що люди бачать. Але потрібно вже стояти на позиціях тих, щоб в першу чергу ви робите все для того, щоб на ваших територіях було безпечно і комфортно жити. Харківську міську студентську лікарню забезпечили річним запасом плівки для цифрового рентгена. Це стало можливо завдяки програмі благодійного фонду, який допомагає медичним закладам. За допомогою рентгена можливо детально досліджувати внутрішні органи, а запас матеріалів допоможе відділенню обслуговувати близько 40 пацієнтів на день.
Микола Зелений – завідувач рентген-діагностичним відділенням Харківської міської студентської лікарні. Наприкінці минулого року в медичному закладі з'явився новий цифровий рентген. Лікар каже, за допомогою апарата можна детально досліджувати внутрішні органи пацієнта та робити корекцію знімків. Модернізація цього апарата заключається в тому, що аналогова телесистема була замінена на цифрову телесистему, що дозволяє значительно улучшити качество зображення, і що дозволяє нам значительно зменшити дозові нагрузки на пацієнтів і на працівників відділення. Проще говоря, облучення. Основна потреба у нас в фотоматеріалах, тому що ось ця пленка, наприклад, вона дорога. Апарат дозволяє перевіряти органи грудної клітини, кістково-суглобні ділянки, шлунково-кишковий тракт, кістки черепа та порожнини носа. На день обслуговують майже 40 пацієнтів. Благодійний фонд Олександра Грановського забезпечив студентську лікарню річним запасом плівки для рентгену. Грановський відрізняється від всіх. Він настільки мощно взявся нам допомагати, що тепер ми хочемо тільки об одному, щоб це співпраця продовжувала і не угасала. Тому що ми не встигаємо навіть. Нам ми привикли, що нам завжди щось треба. А тут у нас спрашують, що треба, і ми не встигаємо відповідати. Студентська лікарня обслуговує 26 харківських вишів. Протягом року медзаклад відвідують 800 тисяч пацієнтів. Василиса Степаненко та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові затвердили ескізний проєкт нового онкоцентру. Відповідне розпорядження підписав перший заступник голови облдержадміністрації Марк Беккер. Згідно з документом, онкоцентр площею майже 12,5 тисяч квадратних метрів зведуть у помірках. У будівлі буде 3 лікувальних корпуси, відділення променевої терапії і радіоізотопної діагностики, консультативна поліклініка та інше. Медустанова розрахована на 5 сотень ліжок. Онкоцентр зводитимуть у 4 черги – по одній на рік. Паралельно демонтують будівлі чинної медустанови. Загальна прогнозована вартість робіт – 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Пенсіонери обговорили питання, які стосуються медичної реформи. На зустрічі з народним депутатом люди заявили, що на придбання ліків витрачають забагато коштів. Також підіймалися питання щодо закриття медустанов у малих населених пунктах та закупівлі нового обладнання. Пощі всю свою пенсію, правильно? Да, да. На ліки. Хоча хорошо получаю, но пощі. Але все одно, все йде на ліки. Да. Аби 82-річний пенсіонер з Рівного і мільйони українців не витрачали великі кошти на ліки, Олег Ляшко пропонує передбачити програми лікування важких захворювань за рахунок держбюджету, здійснювати державний контроль за якістю та цінами на ліки та запровадити медичне страхування. Реальна реформа медична – це медична страховка за рахунок державного бюджету для пенсіонерів і для дітей. Для людей, які працюють, за рахунок роботодавців, відновлення державного контролю за цінами на ліки, у тюрму, коли продають фальшиві ліки, у державному бюджеті передбачити програми лікування важких захворювань за рахунок державного бюджету. Це те, що дасть можливість людям купувати ліки, жити нормально і не помирати. Ляшко наголошує, унаслідок медичної реформи у селах та районах закриваються ФАПи та лікарні. Немає найнеобхідніших ліків і обладнання. Нардеп вимагає відсторонення Ульяни Супрун, бо переконаний, очільником МОЗ має бути людина, рідні якої лікуються в Україні. Я після президентських виборів і Супрун, і всю її космічну команду звільню з посади, під суд віддам за геноцид проти українців. Вони закривають лікарні, скорочують лікарів, виганяють людей по заробітках за кордоном. У вас у лікарні теж уже немає. Чому? Тому що це їхня так звана медична реформа. Я верну фельдшера в село, я верну лікарню в райцентр. Вони виконують вказівки зовні, транснаціональні фармацевтичні компанії, які просто травлять наш народ, збагрюють фальшиві ліки, за які ми платимо мільярди. Я припиню цей безпреділ, я припиню це знущання над людьми. Артем Місевий, медіагрупа «Об'єктив». У Харківському аеропорту прикордонників ознайомили з інноваціями в процедурах перевірки документів та ідентифікації особи. Експерти посольства Німеччини в Україні представили нові методики виявлення шахраїв. З представниками Державної прикордонної служби спілкувалася Василиса Степаненко.
Сергій Столярчук – старший інспектор прикордонного контролю міжнародному аеропорту Харків. Чоловік каже, зараз Україна як ніколи потребує ретельної перевірки осіб, що в'їжджають. Сергій пройшов спеціальний тренінг з підвищення кваліфікації, який, за його словами, допоможе ефективніше ідентифікувати шахраїв. Потрібно задавати компрометуючі питання, які можна брати з паспортного документа. Це запитувати на їхній рідній мові деякі питання, країна походження, столиця країни, в якій вони народилися, скільки їм років, колір їх очей, в якому місці був виданий паспорт, в якого вони громадянство та все інше. Тренінг відвідали близько 50 представників Державної прикордонної служби. Головним спікером став представник посольства Німеччини в Україні Олександр Луц. Він ознайомив прикордонників з інноваціями в процедурах перевірок шенгенських віз та інших документів іноземців, ідентифікації шахраїв. Якщо тут глянути на цей паспорт, то він зовсім не світиться, немає відсутні елементи захисту. Тому ми робимо висновок, що він підроблений. Ті люди, які займаються транскордонною злочинністю, намагаються також підроблювати все більше і більше документів. І ми маємо завжди бути на крок попереду них, щоб не допустити незаконного перетинання державного кордону. Минулоріч інспектори Харківського прикордонного загону виявили більше 500 недійсних паспортів. З початку цього року також були виявлені чужі паспортні документи, які не належали особам. Таким чином, от приведу один із прикладів, намагався в'їхати на територію України громадянин Таджикистану, використовуючи чужий паспортний документ громадянина України. Аналогічні тренінги відбулися на литовищах різних областей України. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». У Мерефі продовжують будівництво нового дитсадка. Усього на території громади діють 5 установ, в яких виховуються 500 дітлахів. Тим не менш, усі дошкільні заклади переповнені. Завершити будівництво нового садочка планують до початку осені. На роботи мають витратити близько 40 мільйонів гривень. Будівництво нового дитячого садочка «Сонечко» у місті Мерефа ведеться з середини минулого року. Тоді на його зведення з обласного бюджету виділили майже 9 мільйонів гривень. Ще 2 мільйони нарахували на початку цього року. На будівництві побував заступник голови облради Володимир Скоробагач. Я думаю, на наступній сесії ми будемо довиділяти і далі гроші, так як обща смета будівництва порядка 40 мільйонів гривень. І я уверен, що 1 сентября мы перележим ленточку и увидим, какой прекрасный этот детский садик. Вже виконано монтаж основи підлоги на 2 поверхах та встановлено енергозберігаючі вікна. Я знаю, що якщо все у нас піде так, ми в цьому році можемо побудувати цей дитячий садик, а в ньому ми зможемо ще 180 дітей давати їм дошкільне образування. По дорозі до новобудови Скоробагач відвідав 4-й дитсадочок Мерефи. Чиновник заявив, що саме такими, побудованими за всіма нормами та умовами, повинні бути новостворені дитячі установи. Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив». Артист масок-шоу Борис Барський читав у Харкові вірші про кохання. Детальніше у другій частині випуску. Я передаю слово Ользі Сухаровій. Вітаю! Ви дивитеся блок новин економіки. В Україні дорожчатиме хліб, а пенсіонерам видадуть грошову допомогу. І детальніше про це. Близько 2 мільйонів українцям, яким у березні проіндексують пенсію на незначну суму 100-200 гривень, можуть розраховувати на додаткові виплати. Як пояснили у Кабміні, людям видадуть грошову допомогу, а саме 2400 гривень. Виплата йтиме 2 траншами – по 1200 гривень у березні й квітні. Як зазначив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко, це стало можливо завдяки додатковим коштам у розмірі майже 4,5 мільярдів гривень. Пенсійний фонд отримав їх за рахунок надходжень від розмитнення автівок на євро-номерах. В Україні дорожчатиме хліб. Такий прогноз дали в Асоціації постачальників торговельних мереж. За даними джерела, наш хліб і зараз коштує значно більше, ніж у Польщі чи Литві. Ця різниця подекуди сягає 30%. На думку експертів, існує декілька причин для зростання цін. Зокрема, на міжнародному ринку дорожчає зерно. Нагадаю, в Харківській області соціальні сорти хлібу не змінюватимуться у ціні. Принаймні до вересня. Голова області Юлія Світлична і Асоціація промислових пекарів України підписали відповідний меморандум.
Зміни у міжміському сполученні. З 15 березня відновлюються автобусні рейси Харків-Хмельницький. Про це повідомили на підприємстві автобусних станцій. Відправлення заплановане щопонеділка, щоп'ятниці, суботи і неділі о 13.10 з центрального автовокзалу міста. Крім того, «Укрзалізниця» змінила графік руху маршруту Харків-Одеса. До кінця березня цей поїзд відправлятиметься з Харкова по непарних датах, а з 2 по 24 квітня – попарних. З 25 квітня до кінця вересня поїзд курсуватиме щодня. Час відправлення залишається незмінним. Продовжуємо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни» в огляді вартість бананового нектару. Зробивши покупку, ви можете заощадити майже 4 гривні. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 26 гривень 83 копійки, євро – 30,41 і швейцарський франк – 26 гривень 79 копійок. На цьому я завершую. Випуск продовжить моя колега Вікторія Туряник. Добробуту вам і наснаги. На все добре. Ви дивитесь «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. У Києві обговорили план спільної ініціативи миру. Це програма, спрямована на соціально-економічний розвиток України і врегулювання ситуації на Донбасі. На форумі опозиційних сил керівники політичних партій підтримали ідею та обговорили головні питання. Заходи передбачаються протягом 5 років. Детальніше у наступному сюжеті. У Києві відбувся форум опозиційних сил. В межах заходу представники партії висловили підтримку нардепу Олександру Вілкулу. Керівники та представники опозиційних сил поставили свої підписи під стратегію розвитку України та припинення війни. Документ під назвою «Спільна ініціатива миру». Це розробка Вілкула. Я підтримав пропозицію Олександра Вілкула, присоединився до спільної ініціативи миру і буду всіми своїми силами і можливостями допомагати йому добиватися в нашій країні миру і процвітання для людей по всім життєвим напрямкам нашої необ'ятної великої країни. Пропозиції об'єднатися навколо кандидатури Вілкула було відправлено до штабів всіх опозиційних кандидатів у президенти. Крім того, спільну ініціативу миру запропонують підтримати всім громадянам України. Соціально-економічна частина стратегії передбачає об'єднати зусилля для перезапуску економіки. Домогтися цього дозволить п'ятирічний план зі створення нових підприємств і мільйонів нових робочих місць з високою заробітною платою, заявив Вілкул. Пожвавлення економіки підвищить надходження до бюджету, що стане основою для зростання пенсій та соціальних виплат. Наші избиратели чекають об'єднання, а руководство країни, власть, хоче роздробити опозиційне поле. Я призываю к объединению с нами и поддержке совместной инициативы мира всех оппозиционных политиков, которые выступают за мир и за развитие нашей страны. Раніше нардепа вже підтримали представники суднобудівної, вугільної та металургійної промисловості. Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив». Майбутні учасники української антарктичної експедиції засвоїли навички, потрібні для життя та роботи на станції «Академік Вернадський». Тижневе тренування провели на базі низькочастотної обсерваторії Радіоастрономічного інституту в селі Мартове на Харківщині, повідомили в Міністерстві освіти і науки. Нагадаю, учасників 24-ї експедиції вперше обирали шляхом конкурсу. З майже 200 претендентів в Антарктиду поїдуть 12, серед них геофізик з Харкова Богдан Гаврилюк. Учені створюватимуть моделі льодовиків, вивчатимуть механізм цвітіння вод Південного океану, а також бактерії та віруси. До Всесвітнього дня письменника та 8 березня до Харкова з обраними творами завітав артист Борис Барський. Послухати гумористичну поезію про любов до прекрасної половини людства виявилося багато охочих. Наша Аліка Піхтерева поспілкувалася з відомим актором, режисером та поетом, аби дізнатися секрет популярності сучасної поезії. Вдруг, що куди-то побіжала, я проснувся від тоски, я підскочив, як гляжу. Мужик на стрюй сморкаюсь. Коты сцепились в бешенстве, за головы кусаются. И крокодилы у реки льют слезы крокодиловые. И вы, в руке у вас стакан, в
Ви б'єте спір і тіло. 3 березня відзначався Всесвітній день письменника. Один з українських сучасників – актор, сценарист та поет Борис Барський. Творчий вечір учасника комік-трупи «Маски» зібрав повну залу. Глядачка Вікторія вважає, що наразі поезія особливо актуальна, якщо вона гумористична та життєстверджуюча. Тому що це ні на що не схоже. Це цікаво. Інтересно мені, інтересно моїм дітям. На творчому вечорі глядачі мали змогу зігрітися спиртними напоями, якими перед початком програми пригощав артист, а також виграти книжку. Дивіться, французи, ну не рибовувся, хоча водиться болоття. Все зелене, марашка, ні лісточок, ні ракушка, ні принцеса, ні дурнушка. І ще кланяться на люди, де зовут я. Чудесний концерт, хороші емоції, це цікаво, це юморно, це здорово. Окрім віршів із 8 авторських збірок, Барський читав уривки з вистав, сценарії до яких пишуть учасники театру «Маски». Це гумористичні версії таких класичних п'єс, як «Ромео та Джульєтта», «Отелло», «Орфей та Євридіка» тощо. Знаєш, ти, Євридіка, в чому рука у мужика? Ілі заткнись, ілі... І прячеться по дивану. Завжди себе як би хотів... лона писателей, к примеру. А мне говорили, какой ты писатель, ты клоун. Или там я говорил, я поэт. Мне поэты говорят, какой ты поэт, ты клоун. А клоуни нам говорять, ну ти поет. Я кажу, да ні, я клоун. За словами артиста, з початку своєї поетичної кар'єри він сприймав свій хист як хобі, яке допомагало відволіктися від основного виду діяльності – концертів, зйомок, гастролей. 9 утра ми приїжджали на кіностудії, в 12, час, 2, 3 могли в 6 утра закінчити, і потім опять в 10 повернулися, і це півгода продовжалося. І потім, видимо, в це время відбувалося якесь накопление. Потім зйомки закінчувалися, ми їхали куди-то на гастролі, і вдруг мене починало просто я фонтанировал, я просто записывал вот все, что в голове у меня там роилось. В воскресенье в Украине праздновали День писателя. И мы решили пригласить к нам в город известного украинца, народного артиста Украины Бориса Барского, лидера «Маски-шоу», человека, который известен как писатель, как юморист, как пародист, как комик, который поздравил харьковчан с 8 марта и прочитал им отрывки из своих многочисленных книг. У березні також святкуватимуть Всесвітній день поезії 21 числа, а 27-го відзначатимуть Всесвітній день театру. Аліка Піхтерева та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові визначають фіналістів 3-го всеукраїнського конкурсу «Старт Фешн». За право стати найкращими змагаються студенти профільних вишів та дизайнери-початківці. Вони розробили одяг у 5 номінаціях. Переможці зможуть презентувати власну колекцію одягу безкоштовно. Як працювало журі фешн-конкурсу, бачила Вікторія Івашкевич. Конкурс «Старт Фешн» проходить втретє. Минулого разу заявки на участь надіслали близько сотні молодих дизайнерів. Цього року, кажуть організатори, мають 130 учасників з України та одного з данського Копенгагена. Студенти та дизайнери-початківці розробили ескізи за 5 номінаціями. Перша – це «Стріт Фешн» – колекції прет-а-парте для повсякденного використання. Одяг за народними мотивами презентують у номінації «National Style». Також є «Делю». «Люкс» – це вечірні сукні, «Семікутюр» – конкурс одного костюму та номінація «Екостайл» – одяг з вторинних матеріалів. Не хватает очень много чего. Не хватает столетия индустрии моды, как это было в Западной Европе. 20 век был веком модельеров. Мы 20 век провели в совке. Поэтому мы сейчас вынуждены в сумасшедшем темпе настигать все то, что мы упустили в 20 веке. Члени журі, дизайнери, редактори фешн-видань та виробники одягу роздивляються ескізи або фото та обирають 30 півфіналістів конкурсу. Вони зможуть безкоштовно презентувати на подіумі власні колекції під час показів у межах проєкту «Харків Фешн». Вона навіть єдина в Україні, хто взагалі в принципі не бере грошей з дітей, тобто немає там «О, да, ты у нас ходишь, но за модели заплати». Нет, мы предоставляем шоу, мы предоставляем модели, визажистов, стилистов и прочее, прочее. То есть твоя фактическая задача – прислать нам эскизы, выиграть, приехать к нам, отшить коллекцию и участвовать. Як кажуть організатори конкурсу, переможці минулорічних творчих змагань вже мають власні бренди та беруть участь в Ukrainian Fashion Week. Також молоді дизайнери можуть отримати гранти на навчання, безкоштовні фотосесії та публікації у ЗМІ. Я думаю,
думаю, что со временем мы придем к тому, что к нам будут обращаться достаточно серьезные маститые структуры для того, чтобы поддержать наших молодых дизайнеров и их развитие в будущем. Наши молодые дизайнеры прошлых лет участвовали уже в показах неоднократно Ukrainian Fashion Week, и многие из них уже сейчас работают и выходят на зарубежные площадки для показов. Харків Фешн триватиме з 21 по 23 березня. Вікторія Івашкевич та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Члени Комітету з питань транспорту і туризму Європарламенту проголосували за відкладення скасування переходу на літній і зимовий час в країнах ЄС. Євродепутати вирішили, що країни мають до квітня 2020 року самостійно ухвалити рішення, за яким часом жити – літнім або зимовим. Таким чином, останнє переведення годинників у ЄС має відбутися у березні 2021 року, замість 19-го, як це планувалося раніше. За даними опитування, більше ніж 4,5 мільйони європейців підтримують скасування переведення годинників. Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. А я з вами прощаюсь. До зустрічі і на все добре.